Крилату фразу про те, що голос співака повинен звучати як віолончель, варто розуміти як ствердження здатності музиканта-інструменталіста відтворювати головне в класичній музиці – високі вібрації людської душі. Як передати молодому поколінню таємниці гри на струнних інструментах? Саме про це йшлося на заняттях майстрів, що відбулися нещодавно у Хмельницькому музичному училищі імені Владислава Заремби. Надзвичайна подія відбулася в місті Хмельницькому. Приїхали видатні музиканти, тому що вони не просто викладачі, вони ще й музиканти в Національному симфонічному оркестрі міста Одеси. З методичною, профорієнтаційною, консультаційною роботою наші студенти мали змогу поспілкуватися з сучасним сприйняттям музики академічної і почути, саме головне, що в нас відбувся сольний концерт. Валерій Козаков, соліст і педагог, другий концертмейстер Національного симфонічного оркестру Одеської філармонії, натхненно грав для учасників студій. Складна для виконання композиція Йоганна Себастьяна Баха для віолончелі соло стала кульмінацією в цієї зустрічі. Такі концерти, вони дуже дорогого варті, тому що от коли дуже, ну, навіть в найкращих залах, навіть з дуже теплою публікою встановити такий контакт емоційний. Це дуже важко, це не завжди вдається, навіть коли в тебе все виходить технічно, ну є якась стіна, да, і воно не переходить. А тут, ну, просто от таке враження було, що вони грали разом зі мною. Музика єднає ідеєю гуманізму і нації, і народи. Її звучання з особливою силою підтверджується у часи складних соціальних перемін.